Яке має бути Хмельницьким? Красивим, якісним і комфортним? І наскільки він має відповідати архітектурним канонам? Що найближчим часом зміниться у парках та скверах Хмельницького як обласного центру? І наскільки цей простір буде комфортним і зручним для мешканців та гостей Хмельницького? Про це все найближчих півгодини у темі говоримо сьогодні. Я Анна Бендюх, вітаю вас, переклад на жестову мову Оксани Фіновської, і представляю сьогоднішніх наших гостей. Знайомтеся, Олена Джула Райшнайдер, перепрошую, активіст громадської ініціативи «Простір». Це громадська ініціатива, яка хоче зробити Хмельницький красивим, якісним і комфортним містом для його мешканців і гостей. Поруч із нею Степан Кушнір, голова правління Хмельницького молодіжного клубу розвитку, та Тарас Козюк, голова Хмельницької обласної спілки архітекторів, член Національної спілки архітекторів України. Вітаю вас. Глядачам зазначаю, що працюємо в прямому ефірі, тож наш телефон відкритий для зв'язку із вами. Ви номер його бачите на екрані. Він періодично буде з'являтися. Якщо у вас є запитання або ж міркування зазначеної теми, чекаємо на телефонні дзвінки. Моє перше питання, власне, починається з того, що нещодавно виконавчий комітет Хмельницької міської ради оголосив всеукраїнський відкритий архітектурний конкурс на оновлення громадського простору Майдану Незалежності у Хмельницькому. Шановні гості, насамперед, на вашу думку, чому потрібно щось змінювати на Майдані Незалежності? Що сьогодні не так з цим простором? Ну, я вам скажу, що у нас Майдан Незалежності достатньо великий по своїй площі. І при тому всьому, що у нас місто обласного рівня, а площа нашого Майдану на сьогоднішній день фактично дорівнює площі в Москві. Містечковому? Ні, площі як в Москві. А, загалом просто. Він дуже великий і простір дуже об'ємний. Чи потрібно для нас такого обласного центру, такий величезний великий майдан? Плац? Так, от я думаю, що це одна з таких от думок і влади, щоб організація цього конкурсу такої. Це дуже добре, що він набрав масштаб всеукраїнського, можливо, фахівці інших міст, можливо, свіжим оком подивляться трошки з іншої сторони на наше місто, тому що працюючи архітекторами в місті, ми трошки зашорюємося, як тось, от як деколи працюєш над якимось об'єктом, не можеш знайти виходу з якоїсь помилки. І от буває таке, що людина підійде з боку і скаже: а то ж так просто, що ж ти? Ну, дійсно. Свіжі думки потрібні. Одна голова добра, дві краще. Це дуже позитивно, що залучається на такому на всеукраїнському рівні. І в журі конкурсу будуть залучені не тільки фахівці на наші місцеві, а і українські, міжнародне бюро, і так само так, і будуть і входити дизайнери із європейського рівня. Загалом, шановні, на вашу думку, що треба змінювати принципового в центрі обласному і в центрі обласного центру на Майдані? В цілому Хмельницький майдан, я думаю, що він не є чимось відмінним від більшості майданів центральних площ обласних центрів України. Тобто це такі площі, там, де в радянський час робили їх великими через те, що там треба було комсомол зігнати, і чим більше для картинки, і тим краще, щоб там віщати там ідеологію партії. Ну, разом з тим, і в 2004-му, і в 2013-му році теж Майдан не вміщував всіх бажаючих прийти, і саме там відбувалися основні суспільно-політичні події на нашому Майдані. В цілому суспільство там трансформується, можливо, потреба також трансформується. Да? Можливо, ми перейдемо від революційних заходів до еволюційних, і Майдан це буде простором, там, де люди розвиваються, відпочивають, тобто, да, там, де відбувається щось більше, окрім того, що там кортеж весільний приїде, пофотографується і поїде. Ну, і ще я помічаю там ролики і все. Тобто, я вважаю, що слід зрозуміти, яким чином цей простір можна збільшити у плані функціонування. І дуже правильний підхід обрали, тому що поцікавились в громади, як ви бачите, да, там, ці речі. Я би продовжив таке громадське обговорення, тому що знаю, що зараз є короткі строки того, що конкурс вже має бути запущеним. Проте я був на цих громадських обговореннях і вважаю, що не всі ті ідеї, які були озвучені, тобто вони є остаточно кінцевим варіантом, щоб створити з них ТЗ, тобто і дати вже в розробку архітекторам. На мою думку, треба все-таки поговорити більше з експертним середовищем, з людьми, які дружать з архітектурою і, можливо, бачили не одну сотню майданів в різних країнах Європи, щоб дати місту найкраще. Дуже важливо, щоб ми робили архітектуру і простори не тільки, да, там, які будуть актуальні наразі, а які будуть актуальні і в майбутньому. Тому
Зрозуміла ваша позиція. Згодом поговоримо. Я ще би хотіла почути пані Олену, але насамперед телефонні дзвінки. Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка. Доброго дня. Доброго здоров'я. Мене звати Олена, з міста Хмельницького. Я молодий батько. І мені кидали питання насчет побудування мосту з пляжу через острів парк. Тому що ходить мало воді з коляском по Кременецькій вулиці. І там шліпили вихлопи. Власне, Хмельницький, це не лише, ну, ми зачепили, спочали з Майдану, я хотіла справді розширити більше. От, власне, такі ідеї взагалом. Ідей багато для зміни простору. Так, думаю, ця ідея звучить вже не вперше. Зокрема, воркшоп, який відбувався кілька місяців тому в місті Хмельницькому, архітектурний воркшоп, який мав на меті напрацювати концепції для парку молодіжного. Його результатом якраз і стали подібні пропозиції, тому що архітектори дивилися більш комплексно і ширше, не тільки вузько на саме територію молодіжного парку. І серед пропозицій були спорудження мосту, який би об'єднував пляж, острів і парк Чекмана. Також була пропозиція об'єднати це канатною дорогою. Розуміємо, що цей проект буде не дешевим, дороговартісним, проте вважаю, що ми мусимо завжди мріяти, наробляти такі концепції, ці ідеї, обговорювати їх серед громадськості, і в майбутньому до цього прийде час. Пані Олено, я знаю, що громадська ініціатива «Простір» теж долучалася до тих перших громадських обговорень щодо концепції, якою має бути головна площа обласного центру. Чи є потреба, на вашу думку, говорити не лише про точкові зміни? Майдан Незалежності, парк молодіжний, проєкт Гребля, зміна інших парків і скверів, які, можливо, найближчим часом, як декларує міська влада, з'являться оці скверики невеличкі в всіх мікрорайонах міста. А говорити про комплексний підхід, про цілісну ідею зміни виглядів наших майданів та скверів. Думаю, безумовно, треба говорити широко і комплексно. Ми починали це робити ще взимку, говорячи про зелений каркас міста Хмельницького, тобто можливість його створення, об'єднання всіх зелених зон в якісь такі зелені пішохідно-велосипедні коридори. І це свідчить про комфорт міста. В Хмельницькому над цим треба працювати, щоб цього досягнути. Як мені відомо, розроблений проєкт озеленення міста Хмельницького. Центральної частини міста, так? Ні, чи загалом всього міста? Розроблено. Так. І як я чула за відгуками, він досить непоганий, і надіюся, що він буде впроваджуватися в життя. Пане Тарасе, я так розумію, ви знаєте трошки більше про ці ідеї. На вашу думку, що потрібно робити? І чи бачите ви кроки до того, щоб ці ідеї, які витають вже не перший рік, реалізувалися саме в комплексний проєкт? Чи є комплексне бачення? Ні, ну воно і все починається від загального до детального. Зараз коригується генеральний план міста, там враховується. Але він йде саме від детальних планів забудови, від детальних, скажімо, тих проєктів. Спочатку має бути генеральний план відкоригований, а потім ми вже поступово переходимо. От зараз так само розробляється детальний план центральної частини міста, так само там будуть враховані всі потреби по озелененню міста. Ну, наша проблема, я от суб'єктивне бачення бачу своє, що проблематика нашого міста в тому, от мене сам перед занепокоїть то, що забудовується заплава річки Південний Буг. Тому що заплава річки Південний Буг – це одна з унікальних явищ взагалі в обласних центрах, тому що дуже мало міст мають таку от якраз зону, яка розрізає місто на дві половини і походить от якраз... Ну, скажімо, своєрідна такий протяг це через фактично, все місто, легені. Це фактично легені фільтр нашого міста, да. Це є одна з унікальність нашого міста. І на сьогоднішній день, поки що я бачу, ну, далі продовжується забудова навколо цієї заплави. І я боюсь, що, можливо, виникнуть ще паралельні вулиці між вулицею Зарічанською і вулицею Прибужською. Просто, що, ви знаєте, як дозволили в одному місті, то, відповідно, людей важко потім буде зупинити. Тобто, для одних закон, а для інших так? Ну, в нашій владі нічого, в нашій державі нічого неможливо не буває. Так що закон, не закон, і, ну,
Чи може стати отой відкоригований, як ви зазначили, план, генплан міста і в ньому розроблені детальні плани забудови, тим табу, яке переступати не можна? Ні, ну згідно законодавства це є конституція нашого міста, генеральний план. Але, на жаль, від попереднього генплану до нинішнього те, що було задекларовано, воно, ну, скажімо так, в багатьох місцях порушене. Чи? Порушено, і я думаю, що в генплані не було таких об'єктів, які виросли, це ультрасервіси, так, та інші речі, які і порушують і водний кодекс, і взагалі здоровий густ. І повертаючись до тематики заплави річки Південний Буг, давайте згадаємо про молодіжний парк, тому що ефір дуже короткий, поговоримо про гостру тему, яка вже тривалий час. Це одна з фішок передвиборчої кампанії нинішнього голови міста, Хмельницького міського голови Олександра Семчишина. Говорили про це багато, було багато судів. Наразі що маємо? Чи маємо справді законодавчо затверджену земельну ділянку з вибитими межами, що отут забиті колки, і оце саме буде парк молодіжний. І туди зазь для парковки, для автомобіля, для будь-якої будови, що це буде саме рекреаційна зона і зона для комфорту, для розвитку і молоді, і окраса Хмельницького. Наразі, коли ми мали розмову з міським головою, коли він тільки волтувався, він, звісно, підтримував, і він ще й раніше підтримував цю ініціативу, будучи депутатом міської ради. Була проблематика, що документація, тобто землевідведення, не погоджувалась на рівні області, департамент екології. І перемогою є Олександра Семчишина в тому, що все-таки цю перепону подолали, але вже більше близько року ми боремося з Києвом, з Держгеокадастром, який не затверджує межі, які відвела міська рада вже рішенням сесії. Наразі, якщо відкриваємо кадастрову карту, ми бачимо кілька клаптиків землі, але не в межах того визначеного рішенням сесії міської ради, так? І цільове призначення там далеко не паркова зона. Це визначено і генеральним планом ця зона як зона рекреації, тобто і нібито все має бути окей, але Держгеокадастр каже, що переадресовує, що тут має бути попередній підпис Національної водної агенції ресурсів, агенція, яка займається водними ресурсами. Вони кажуть, що тут нашого підпису не потрібно, і виходить така перипетія між двома установами, які знаходяться взагалі навіть не в Хмельницькому, а в Києві. Тобто які... вас посилають чи місто посилають від Понтія до Палаця? Це посилають місто, і подаючи той проект, який подали з Хмельницького на доопрацювання, і ця переписка триває вже тривалий час. Ми розуміємо, що воно якось пахне або корупційними схемами і потребує якоїсь участі фінансової, такої неформальної, або просто відсутністю здорового глузда в київських чиновників, які просто не розуміють вагомості цієї ситуації. Я думаю, що жодного немає прецеденту, коли там громадськість наскільки тривалий час говорить про те, що нам потрібен цей простір як зона відпочинку, як зона рекреації. Ми хочемо його і своїми руками також долучитися до облагородження. І тому я все-таки сподіваюся, що питання вирішиться. Тут не все впирається в міську владу, але все одно ми питаємо і міську владу, що вони робили, тому що я вважаю, що вони мають бути лобістами не тільки в місті, в області, але й навіть там, де їхні повноваження не розподіляються. Нехай знаходять можливості і давлять. Ми допоможемо як громадськість. Проте не бачу зараз ніяких зрушень. І рік від фестивалю Грінфест до фестивалю Грінфест, там, де ми говоримо про молодіжний парк, там, власне, команда про простір презентувала вже готову концепцію цього парку. На жаль, цього року ми не побачили, що є якісь зрушення. Дуже важливо, щоб дійсно цей проект був успішним, тому що це не тільки про благоустрій, це проект не тільки там, що там з'явиться бруківка якась або там гарна набережна. Це можливість, коли думку громади почули і реалізували. Можливо сприймати владу як найманих менеджерів, які мають власне говорити те, що і потребує громадськість. Якщо громадськість чітко виражає свою думку, навіть вже намалювала картинку, яке це має бути, то що заважає міській раді це втілити в життя? Мабуть, є для того перепони. Сподіваємося, ми почуємо результат, який він буде найближчим часом. Пані Олено, я знаю, що ви долучалися до розробки цього проєкту, візуалізації, що має бути.
Ця філософія, яка вкладена в проєкті парку «Молодіжний», вона повторюється або ж знайшла вже десь подібне відображення в місті вже в реальних проєктах, де можна прийти, побачити і подивитися, як може бути краще. Зокрема, знаю, що долучалися до внесення коректив до зміни вигляду площі нашої привокзальної. Чи ці проекти чимось схожі, чи є в них одна філософія? Я схильна вважати, що кожне місце особливе і має власну філософію. Парк «Молодіжний» має свою філософію, і ми називаємо його «Молодіжним», тобто для молоді, проте не тільки для молоді, для того, щоб кожна людина почувала себе там комфортно. І саме місце, ландшафт цього місця є особливим, і архітектори, які завітали до нашого міста, були вражені тим, яким він є зараз, і було надзвичайно важливо зберегти цей ландшафт, ці високі дерева, атмосферу, яку воно створює. Тому не можна говорити, що десь поруч в місті вже є щось схоже реалізоване. А щодо скверу перед вокзалом, то так, ми були залучені до коригування цього проєкту. Ми сподіваємося, що результат вийде хорошим і скоро громадськість матиме можливість це побачити, оцінити. Проте, звичайно, це була тільки доробка того, що було почато вже кілька років тому, тому що бруківка вже була виставлена, головні лінії пішохідних шляхів були вже зроблені, тому цей простір не зможе змінитися кардинально. З'явиться новий фонтан, нові вуличні меблі, освітлення. Знаю, що були цікаві ідеї щодо збільшення зелені поруч із нашим вокзалом. Що стало перепоною? Так, була така пропозиція, і ми вважали, що це ключова пропозиція, щоб гості міста, виходячи з вокзалу, бачили привітний простір, ніж заасфальтований простір з машинами. Ми хотіли, щоб між машинами з'явилися острівки зелені, невисокі дерева, проте це все не так просто, попри те, що нас підтримує управління житлово-комунального господарства, проте управління дає відмовилися від цієї ідеї, вони не погодили такі рішення через те, що виходить дерево росте на проїжджій частині. Там проїжджа частина. Так, це проїжджа частина. З того, як ми з ними спілкувалися, зрозуміло, що вся парковка вважається проїжджою частиною, і ми фактично пропонуємо посадити дерево на проїжджій частині. Тарасе Анатолійовичу, скажіть, будь ласка, загалом, якщо дивитися на місто комплексно, з позиції архітектора. Чи має наше місто справді, чи зберегло воно хоча б щось таке цілісне, особливе, родзинка? Ми говоримо, якась особливий стиль архітектури. І чи можна в нинішній ситуації все-таки пов'язати ті вже будови, які є у Хмельницькому, з історією і якимось чином об'єднати все те, що набудовано, зроблено вже в обласному центрі, хоча б в центральній частині міста, щоб це був якийсь, дивилося, як спільний ансамбль, якийсь гармонія, щоб з'явилася, а не какофонія. На превеликий жаль, при 585-річній історії нашого міста з історичних культурних надбань у нас лишилась тільки вулиця Проскурівська і детальні такі локальні відгалуження. Там вулиця Володимирівська, там Соборна. І таких культурних пам'яток історичних, на превеликий жаль, не так багато, там їх там трошки більше 100. Але стиль залишився, можна так сказати, що це стиль цегляний, такий от міщанський, період царської Росії там до 1917 року, от, який. Звичайно, що принаймні в радянські часи навіть вулицю згідно генерального плану, який мав коригувався в 86-му році, там 80, я не пам'ятаю, чи саме в 86-му, 80-х роках, в принципі, така вулиця, як Проскурівська, вона взагалі мала бути знищена. Вона мала бути перерізана величезним проспектом, який починався від проспекту Шевченка, і так от він проходив. Але все-таки навіть в радянський період вдалося архітекторам зберегти оцю вулицю. І так от ми маємо хоча б на сьогоднішній день пару тих об'єктів, які хоч приблизно ми якесь уяву маємо, як люди проживали там до 1917 року.
А чи можливо об'єднати на сьогодні, створити для Хмельницького якусь оте, що залишилося, і взагалом об'єднати місто загальною якоюсь? У нас дуже часто змінювалися головні архітектори міста, і кожен якось так привносив своє, але... Я все-таки, при тому всьому, що я люблю історію, я цікавлюсь історією свою власну, я народився в місті Хмельницькому, я і формувався тут, все одно я більше сторонник такої концепції більш сучасного міста. Все-таки якесь, як в Німеччині є місто Кельн з історичними пам'ятками, і є Франкфурт на Майні. Ну, ми маємо бути, все-таки, на превеликий жаль, нам треба виразність досягати тільки якоюсь такою інноваційністю, технологічністю, як тось ми маємо бути креативні, сучасні. Ну, це моя така особиста думка. У нас в нашій громаді є багато архітекторів, які мають інші думки. Ну, на сьогоднішній день... Чи є на сьогодні в міста загальне бачення, яким Хмельницький має стати через рік, 5 років? Ну, це дуже, який це він дуже на короткий перспективу? Термін. Це дуже короткий термін для будівництва. Це якось тут проекти робляться, навіть коригуються генеральні плани, там рік, два, там, формування забудови – це десятки, сотні років. То так от на 5 років. Головне показати напрямок все-таки. Чи є бачення, яким він має бути? От ви згадали той забудову в заплаві річки Південний Буг. Сьогодні бачимо кілька земельних ділянок загороджених, ще там нічого немає на них, але є та охоронна зона, яка вже зрозуміла, зараз, що десь буде порушуватись. Ну, схоже зараз на те. Вертаючись до теми історичної, зараз розробляється опорний історико-опорний план міста Хмельницького, там, де вже окреслюється знову ж Хмельницького чи центральної частини? Про що ми говоримо? Міста Хмельницького, не тільки центральної частини. То і там і будуть враховані всі ті, згідно законодавства, процедури, які будуть захищати наші невеликі архітектурні пам'ятки. Якщо повертатися до площ і скверів, місто задекларувало, що найближчим часом в Хмельницькому з'явиться понад 30 таких невеличких скверіків і зелених зон. Чи готові архітектори на сьогодні запропонувати той комплексний підхід до того, або хоча б філософію, якими мають бути ці місця для хмельничан і для гостей міста? 30 досить багато. Так, я думаю, що йшлося про те, що вони виділять землю і під ці сквери, так, але проєктування і реалізація буде проходити там протягом, не знаю, років 5. Ви часто говорите про комплексний підхід і загальне бачення. Треба розуміти, що місто є таким живим організмом. Для нього не можна створити єдиний проект для того, щоб уподібнити все. Для того, щоб воно гармонійно виглядало один біля одного, треба покладатися на хороших спеціалістів, зокрема архітекторів, також на законодавчу якусь базу, яка регламентує обмеження, що можна, що не можна. Тому що насправді є дуже цікаві, хоч не так багато цих історичних пам'яток в місті Хмельницькому, і варто їх зберегти в тому вигляді, в якому вони є, і цінувати їх. Проте важко сказати, що в Хмельницькому є сформована центральна частина, історичне середовище, яке творить певний дух чи атмосферу. Напевно, що цього немає, тому що пам'яток не так багато. Є багато пам'яток такого радянського модернізму, які є теж особливими, хоча більшість жителів вважає їх сірими коробками, проте цей стиль ми вивчали в університеті і по-своєму ми його цінуємо. Я думаю, що для того, щоб місто стало насправді гармонійним, це велика справа головного архітектора міста, який видає містобудівні умови і обмежує там висотність, який дивиться на стилістику, яка пропонується, а також залежить від того, наскільки професійні архітектори, наскільки багато спеціалістів має Хмельницький, і як вони підійдуть до цієї справи запроєктувати споруди одне поруч з іншою. Хочеться сподіватися все-таки, що той дедлайн для конкурсних робіт 14 листопада це дасть можливість все-таки обдумати, знайти хороших архітекторів, хороші команди і все-таки в
кінцевому результаті знайти хорошу ідею для того, аби трансформувати місто в місце комфортне, красиве, особливе і, мабуть, насамперед, справді, що воно несло якусь філософію і все-таки не губило історію Хмельницького. Ну, в 16-му році наше місто і так було друге найкомфортніше після Львова. Це от, ну, я, правда, не знаю, по яким там параметрам воно визначається. А що індикатори були не архітектурні, а якісь там транспорт? Хочеться сподіватися, що і це теж в нас все-таки з'явиться. А по рівню озеленення, то ми ще на досить, якщо взяти навіть Львів, Чернівці, такі міста, якщо не брати до уваги Запоріжжя і Маріуполь. Хмельницьке то... молоде місто, нам нема чого соромитися. Ну, хочете, знаєте, на жаль, немає. Тут у нас екологів, не дійшли вони до нас, можливо, в них би були інші думки, і вони б дискутували щодо озеленення. Але на сьогодні, наразі, наш час вже вичерпаний. Я вам дякую за участь, я дякую вам за ваші думки. Дякую всім, хто був з нами. Це була тема. Думайте, аналізуйте, робіть правильні висновки. Побачимось.